України, автор і виконавиця власних пісень Ірина Лончина. Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю усіх, і мені надзвичайно приємно, що наші зустрічі стали частішими. Я хочу привітати Андріана з такою важливою подією в його житті, що ти закінчив духовну семінарію, і тепер як батько будеш сіяти Божу науку в людські серця. Боже благословення тобі, всього найкращого. І я хочу сказати, що в тебе дуже хороші батьки, ти це знаєш, знаєш, ти їх цінуєш, любиш. Вони навчили тебе любити свою батьківщину, свій народ, любити Бога і ще молитися. Отже, зараз пісня, букет моїх пісень сьогодні і молитва. Дуже багато пісень і все для вас найкращими побажаннями. Букет моїх пісень. Яких любові, ти рані,
Тіра. Навчи нас, Господи. Вчи мене, Господи, вірі добру, крізь морок направ на безхибну дорогу, де п'яна тремтіла, де гнета тривоги, а серцем зоріло, де поки помру, серцем зоріло, де поки помру. Вчи мене, Господи, в твого птахів, звідділої мудрості знову і знову, щоб мені не знити зернові помови, я завжди в лукавому світі змогла. Навчи мене, Боже, любити тебе, так, щоб забути себе до могили, щоб сни мої ангели добрим ходили, туди, що посланці високих небес, туди, що посланці високих небес. Навчи мене, Господи, час твій даде, аби перед правдою була в відповіді, так, щоб згарячого сонця зіміти. Молитва за Україну.
Боже, скільки сил, і мужності свої дітей, що ми від зла оберегли себе і свій страждальний край. Одна на цілий білий світ веселіше!